Вітанечко усім, хто долучився до прямого ефіру Києва. Фе ми розпочинаємо щоденну програму Київголос. Це інформаційно-комунікаційна програма, де ми разом із вами дискутуємо, спілкуємось, обов'язково зачитуємо повідомлення наших слухачів і говоримо винятково на київську тематику і на київські теми. Сьогодні у нас в гостях депутат Київради від батьківщини Володимир Слончак. З ним будемо так само говорити. Якщо ви наші слухачі або телеглядачі, тому що цей ефір паралельно транслюється в ефірі каналу Київ. Якщо ви маєте якісь питання, пишіть їх на наш студійний вайбер 098 009 98 98, ну або телефонуйте нам на стаціонарний телефон 044 33 30 98. Пане Володимире, вітаємо вас. Як ви дісталися сьогодні? Як, як сьогодні були затори? Я знаєте, завчасно виїхав вже попереджений про затори. Звісно, не перший раз у вас на ефірі, тому прибув за 15 хвилин. Навіть ну що ж, давайте тоді, якщо по про затори, ми вже поговорили, навіть дуже коротко, хотілося повернутися на інформативно. Напевне. Інформативно, Важливо так, хотілося повернутися до порядку денного Київради. Що зараз відбувається під цим дахом? Що обговорюється, що найголовніше на Вашу думку, можливо, навіть три найголовніші речі, про які ви б хотіли поговорити. Три найголовніші речі, про які поговорити: напевне, про зелені зони, які е, на восьме число на пленарне засідання. В нас заплановано близько 31 питання щодо надання статусу таких схверів, е, таких зон Київ де будуть створені зелені території загального користування, в тому числі три в Дарницькому районі. Від, з якого мене обрано, а е, також потрібно сказати, що буде продовжено дію е, дуже суперечку на мій погляд рішення продовжено дію вже котре продовжуємо і програми розвитку зеленої зони, тобто ми не приймаємо нову зелену зону програму розвитку ні її концепцію в тому числі, а просто машинально якось знаєте, продовжуємо її з року з року в рік. І але насправді на якості зелених насаджень чи сквар, парків чи скверів це не відображається аж ніяк. Також одним з ключових питань буде все ж таки друге читання. В нас затвердження експертно грошової оцінки земель в місті Києві, які законодавчо ми маємо затвердити, і вартість одного квадратного метра буде значно збільшена землі в місті Києві до 1617 гривень за один квадратний метр. А що це змінить? Ну напевно, це змінить те, що при розрахунку орендної плати підприємцям при розрахунку експортної грошові оцінки під час її продажу буде збільшені надходження до бюджету міста Києва. Тобто в декілька разів збільшується надходження і від оренди будуть і від продажу, оскільки росте вартість квадратного метру. А я правильно розумію, це збільшення якраз орендної плати за один квадратний метр. Це йде мова і про малий бізнес, і мафи так звані чи Ні, мафи туди не стосується це йде про земельні ділянки, які оформлені на праві договору оренди. У нас мафи не оформляються договором оренди. Це те, що. Ну, наприклад, це які? Ну, наприклад, ділянки, де розміщені торгові, торгові центри, ділянки, де розміщені бізнес-центри. Те, що в нас на сьогоднішній день голосується пленарним засіданням, питання потім оформляється в договорах оренди, і потім вже податково нараховує відповідно від цих коефіцієнтів орендну плату за земельну ділянку. Ну тобто йде мова за от те, за великий вже бізнес, тому що мафи не мов... точніше Торгівельні центри не можна назвати маленьким бізнесом. Надходження до бюджету чи не замала вартість, тому що у нас, як показує практика, торгівельні центри бувають маленькі. Вони по факту площу займають маленьку, але вони дуже великі етажно. Чи не замала, чи буде розглядатися ще підвищення оренди? Я вам хочу сказати, що вона не замала, вона навіть за висока, скажу так. Тому що не кожен це не тільки ж буде стосуватися, це буде стосуватися навіть, наприклад, того магазину, який є належним чином оформлений. Тобто, можна говорити, що воно стосується в якійсь частині малих підприємців. А дійсно, якщо ми її збільшуємо втричі одним таким да стрибком, то у нас напевно це вона, на мій погляд, буде за висока, оскільки не весь бізнес може дійсно витримати. І Виходити дійсно на легалізацію його, а саме оформлення своїх земельних ділянок, чи можна говорити про те, що ось це збільшення орендної плати в подальшому перекриє так звану дірку втрати бюджету від коронавірусної пандемії? пандемія. Я думаю, що воно точно не перекриє ці процеси, оскільки вони є глобальними, на мій погляд, але значною мірою на підсотків на відсотків 50 з наступного лише року, хочу сказати, бо експертна грошова оцінка приймається на наступний рік, поводиться в дію, і впевнений, що ці надходження дійсно можна буде направити на медицину. Хотілось повернутися, можливо, до зелених зон. Якщо ти вже заведемені, мені тільки от поточнення давай, давай. зараз. Скільки орендна плата і скільки планується ще? З зараз на сьогоднішній вона приймається раз на 5 ріків, років, експортно-грошова оцінка, вона зараз на рівні 600 гривень. А, а планується тисяча. 1617. От, О, це суттєво. Це суттєво, да, да. збільшення до давайте. Придавим. Давайте повернемось до зелених зон. Хотілося б тим більше, якщо у нас дарницький район, який страждає від нестачі зелених зон. Що планується, от поіменно? Давайте так поіменно планується при ті питання, які я назвав. Це три ділянки лише дійсно на дарниці з 31 одної, які ми будемо голосувати і закріплювати її і на праві постійного користування за Зеленбудом, Це три ділянки на Давдарницькому районі на біля вулиці Кошиці Кошиця біля вулиці біля, недалеко від моєї приймальні архітектор Гвербицького і біля вулиці Анни Ахматової та Григоренка. перехрест. дійсно цього замало на сьогоднішній день. Що стосується дарниці, округу де я обраний. Зараз у нас триває реконструкція парку Привокзальний, де йде облаштування званих зон, газонів, доріжок. Але дійсно ви правильно говорите, що цього є замало. Що що робити далі? Цього замало, утім, все одно місць для зелених зон Дарниці у спальних районах взагалі дуже важко Мало Так зараз саме з громадою ми. Пильно слідкуємо за тим, як вдруге відбувається в нас зараз проведення тендеру на експортну грошову цін на проведення кошторисних робіт біля озера Срібний Кіл. Це є велика територія, оточена будинками. Дійсно, насправді поруч немає ні зелених зон, ні зон відпочинку. І е, також стосується тих незаконних об'єктів, які розміщені на, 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 проти озера Срібний Кіл. Ми зараз системно ведемо роботу, в тому числі з благоустроєм, з районом, з мешканцями, з активом. Хочу їм подякувати, користуючись для того, щоб ці незаконні споруди біля озера, кафе, ресторани вони все таки були демонтовані, і громада дійсно отримала той комплекс, який на сьогоднішній день вона заслуговує. Наскільки взагалі складна є ситуація з мафами? Ну от я постійно, коли відвідую цей район, то там ну здається, шаурмічних просто завал, і взагалі будь-яких у таких кав'ярні, якісь маленькі магазини, великі базари. Це законно, незаконно, частково законно. Що з ними там відбувається? Ви знаєте, що хочу сказати, що депутат деякі мір виступає суддеї чи посередником між владою та е, малим бізнесом підприємцем, оскільки як тільки відбувається якісь сутичка, або не по іншому не відбувається щодо демонтажу тих чи інших об'єктів, завжди чи то підприємці, чи то громада просять депутата втрутитись, і дійсно хочу подякувати активним учасникам цього процесу. І ми системно намагаємося наводити спільно з благоустроєм лад, і все ж таки доводити до підприємців, що неможливо розміщувати незаконні ці споруди на дійсно на автомагістралях, на теплотрасах, на будь-яких інженерних об'єктах, яких дійсно можуть стати загрозою для життя здоров'я людей, і тому ви правильно сказали, що. Що місто потерпає насправді від мафів і Дарницький район, але все ж хочу сказати, що системно ми все таки наводимо лад на Дарницькому районі. Ну а здебільшого дуже багато ділянок, де мафів вже немає. Наприклад, Саме той так. самий політех, там шаурмічних мафів було, і просто ну, це не те, що не естетично було, це якось ну неправильно. Але з огляду іншого фінансового, це ж все ж таки є наповнення бюджету завдяки цим мафам. Якщо їх прибирають, чи не йде це не на користь Києву? А саме я думаю, що ви правильно сказали, що це йде не на користь Києва, оскільки і зовнішність міста вона споклюжується, і дійсно на тих місцях, де прибираються мафи і на, на шулявки, як ви сказали, ми системно йдемо до того, щоб створювати місця відпочинку наших киян в такий скверих, якийсь невеличкий парк для того, щоб дійсно місто повертало сві, своє обличчя зеленої столиці. Європі пане Володимире, давайте поговоримо. От ви вже сказали про озеро і незаконні ресторани навколо нього. Взагалі, то ми здебільшого, коли говоримо, <кхід> перепрошую про незаконні забудови, то йдеться про центр міста, про історичні будівлі, які знесли. Але справді ми не так часто звертаємося до питання лівого берега, на якому не так багато все ж таки історичних забудов. Утім, все ж таки там є і коли і захоплюють землю, і захоплюють територію, і будують, і не закінчить новобудови, і які найголовніші проблеми є у вашому районі, ну що стосується незаконних забудов, то напевно одна з ключових це зараз є навколо озера Вирлиця, де було підготовлено відповідний проект рішення про створення ландшафтного парку. Це територія в 2006 році, в п'ятому році, вибачаюсь, була відведена підприємству для будівництва торгового центру. Але ми всі хто проживає в Дарниці і Чітко розуміє, що на цій території необхідно створювати ландшафтний парк, який буде його продовженням, оскільки там в нас великі плани дійсно з громадою про його розбудову. І на сьогоднішній день міський голова дав доручення, що все ж таки провести громадське обговорення, громадські слухання щодо розміщення на території, на наказаній території, яка є рекреаційною насправді торгового центру. Але я переконаний, що громада все ж таки буде стояти на своїй позиції. і Ми разом відстоїмо, щоб цей ландшафтний парк навколо озера вирлиця залишився для наших дарничів. Це ж те озеро, де сміттєспалювальний завод. Є. Далеко, да, Недалеко, да. Недалеко чи бачається там взагалі будівництво якихось публічних таких місць, де люди будуть відпочивати? Тому що там все ж таки сморід є. От при створенні ландшафтного парку, про який ми разом з громадою обговорюємо, і на минулій сесії це питання було знято. Я впевнений, що там буде зона. Ми маємо спільно створити зону відпочивання, Печинку для киян для мешканців міста, яка буде включати в себе не тільки зону відпочинку, а й якусь рекреацію, якийсь природній парк для в тому числі і для прир нашої природи. Ну і більше того, такі парки це по факту справжній екологічний фільтр. Саме так Саме от зелений екологічний фільм, цього ми і добиваємо. Якщо говорити про недобудови, які вони є, і наскільки вони скандальні, чи більше чи менш скандальні, якщо можна так вимірювати, і у порівнянні з центром міста, наприклад, ну якщо брати центр міста, я коли в свій час очолював комісію, що стосується незаконних забудов, на жаль, можу констатувати, що на сьогоднішній день ця комісія не так продуктивно працює як півтора роки тому, наприклад, оскільки в нас створювалися відповідні мафи відповідні. Ні, карти незаконних забудов, ми тісно працювали з громадою, проводили щотижневі засідання, виносили рішення і реагували на сьогоднішній день. В нас комплексно може стояти питання щодо тих забудовників, які не виконують перед перед інвесторами своїх зобов'язань. Якщо говорити там про Укрбуд, наприклад, і да, їх об'єкти, які сьогодні, дякуючи холдинговій компанії, Кімізьбут продовжили добудовувати, і люди точно отримують своє житло. То потрібно ще не забувати про ті об'єкти, які в нас залишились зобов'язані на. Наприклад, перед постраждалими літоцентр. і системно потрібно сказати, що на сьогоднішній день місто. Місто має більш контролювати тих забудовників, які насправді маючи якийсь клаптик землі, все ж таки хочуть будувати. Тому що будівництво це в першу чергу відповідальність. І я глибоко переконаний, що сьогодні міська влада має поставити саме той фільтр для того, щоб в нас не було такої кількості недобудов, і в тому числі обов'язково ошуканих інвесторів. І ще у мене дуже важливе питання. Раз ми заговорили про недобудови або забудови, я дивився на досвід поль. Чи та Німеччини там же така сама ситуація? Ну я не знаю, там Хрущівки не Хрущівки називаються, але ті самі старі будівлі ще з часів Другої світової війни залишилися. І там, якщо не помиляюся, правильно це називається реновація Реновація, саме то в нашому випадку у Києві дуже багато. От я так проїжджав вчора. Боже, де я проїжджав? А Борщагівська вулиця Любомира Гузера. І там, де зараз капітальний ремонт дороги, і там, де зараз трамвайне полотно, знаєте, абсолютно класний свіжий район, не дивлячись на те, що він один з найстаріших. Втім, там дуже багато новобудов, так само дуже класних, дуже сучасних. Але поруч стоять занедбані старі хрущівки, і знаєте, це нагадує Індію, де тут стоїть хмарочос величезний, а під ним живуть просто безхатьки. Скажіть, будь ласка, чи є в розробці питання розробки плану е реновації хрущівок? Можливо, знесення хрущівок за якоюсь домовленістю з мешканцями, потім надати їм там до п'ятого поверху так само квартири, інші на продаж чи розглядається таке? Ви знаєте, це питання розглядається в міській владі щороку і вже не одне не п'ять, не десять років. Хочу сказати, але все ж таки ми. Бачимо наступні проблеми. Проблеми е, реновації забудови цих е, земельних ділянок і відселення, в тому числі мешканців, має все ж таки бути в нас закріплено і визначено законодавчо. От, от якби ми не шукали в місті яку модель, да, як би це можна було зробити, чи то якийсь пілотний проєкт, чи то якийсь інший проєкт, насправді ми стикаємося з тим, що має бути 100% згода в мешканців всіх будинків. Має бути інвестор, який би точно економічно е, зважено для себе, пішов би на, на цей процес, оскільки ми розуміємо, що це територія для інвестора, щоб компенсувати собі всі ці витрати і знесення будинку і переселення мешканців, має відповідати ну, на мій погляд, бути не менше п'яти гектарів. Оскільки фінансова вигідність будь-якого інвестора, вона все ж таки має бути. Ні, жоден інвестор не піде не маючи в собі в мінус нуль. Да? І ми прекрасно розуміємо, що в місто рік за роком ми все більше створювати цих хрущівок, всіх будівель, які справді вже створюють. Не, да, з роком вони зношуються, а знош... зношуються, і ми розуміємо, що не вкладення коштів а вкладувати кошти потрібно капітальні кошти їх на сьогоднішній день немає, і з року з року в рік їх все буде буде більше насправді. І вони в справді матимуть аварійний стан. Давайте об'єктивно ну, говорити Київ міськбут. Я вважаю, та й не тільки я одна з найдовірливіших. Компаній забудовників, які ну ніколи ще там себе ні ніяк... найбільш надійних так. і найбільш надійних, е і в плані кредитування і так далі, вони якісь моделі пропонують як лідер серед забудовників Києва. Ви знаєте, кімізбут так само, як е будь-яка компанія, все ж таки як суб'єкт господарювання, має розуміти економічну складову для цього проекту. Е ми декілька років тому і спільно з Киємі розглядали ці моменти, але ж все таки ще раз повторюсь. Ми е законодавчу за саме законодавчу. Ви правильно сказали про досвід Польщі та Німеччини, де є фінансові гарантії цього да для будь-якого забудовника, де є грошовий капітал, який покладений в банк який не може бути знятим до моменту будівництва. А це є ще й так само гарантія для інвесторів, що цей будинок буде добудовано. Ми ми розглядали і дійсно дійшли до того, що поки на законодавчому рівні ця модель саме реновації буде закріплена, буде чітко визначені механізми втілити її в місті без законодавчих суттєвих насправді... Зміна змін. центральна влада центральна влада саме так, і неодноразово все таки влада міська зверталася до Верховної Ради, в тому числі щод і пропонувала ці моделі, але насправді сьогодні такої конкретної відповіді чи то законодавчого закріплення. Ми не маємо. А чому це не можна зробити у межах? У межах міста чому місто не може само прийняти таке рішення. Я вам хочу сказати. Я ще раз якщо один мешканцем будинку навіть проти цього да а так насправді є в жодному будинку. Повірте мені, не раз ми піднімали це питання. Ми не можемо примусово там виселити будь-якого громадянина лише в судовому порядку. А це декілька років. І ці процеси і знов таки повернуся, Економічна доцільність це має бути величезна земельна ділянка для того, щоб інвестор дійсно міг побудувати і отримати насправді. Равді, якийсь прибуток. Ну окей, а якщо теоретично, де це можна зробити, якщо брати виключно спальні райони? Ну, ви правильно сказали, що на борчагівці mm -hmm. е, досить багато, бо багато цих будинків, які насправді на сьогоднішній п'ятиповерхових житлових будинків, і є межі тих територій, насправді я так розумію, що від від двох до трьох там гектарів, де комплексно саме комплексно має бути такий підхід. Можна це реалізувати? Та тут же справа і в економічній складовій. Зараз ці хрущівки вони по перше, що диряві, mm -hmm. е, там Ношеність труб, і більше того, взимку там вже стара система опалювання опалення, і вони не підготовлені до Вони речі, не підготовлені для там зими, хочеш особливо. не хочеш. Батарея холодна гаряча, так. а ти платиш за квадратуру, і це просто неймовірні кошти. Там у тебе, ну якщо людина орендує квартиру, то вона може ну відсотків 20-30 платити лише за комуналку зверху, mm -hmm. і це дуже велика проблема. А, давайте у нас останнє питання. У нас. Є до речі, питання і від від нашого слухача, від нашого слухача постійного Володимира. Треба забудовникам надавати не землю, а старі хрущівки, і все зміниться. Москалі і Москві вже тисячі хрущовок прибудували, дали людям нове сучасне житло безкоштовно. Можливо, в Росії там на законодавчому рівні це буде. не хотілось би брати досвід в нашій країні від Москви. Але дійсно це великі території, як ви сказали, на законодавчому рівні закріплено, здається, від 10 гектарів. Вони можуть бути для того, щоб економічно доцільність цього будівництва була. Ми ж не забуваємо, що будівництво це ж Ви правильно сказали, вся інженерна інженерна інфраструктура, в, чому, в тому числі труби, гаряча гаряча холодна вода. А це все ж таки є затратність. Дякуємо вам. Володимир Слунчак від всеукраїнського об'єднання Батьківщина був у нашій студії. Удію говорили ми про багато що особливо чомусь. Ми зупинились на незаконних забудовах. Утім, я думаю, наступного разу ми охопимо і інші теми. Також і особливо, що стосується озеленення Це також дуже дуже важливо для вашого району тема. Пане Володимире. Ще раз дякуємо за те, що ви до нас завітали. Ми з Олегом Борисовим сьогодні провадили для вас цей ефір. Побачимося і почуємося вже завтра о 10.30 Ну а з 8 години слухайте Київ ФМ і слухайте програму Київ Монінг. Шоу знову ж таки, це Олег Борисов. і Іма біла Всім гарного класного дня, 10.49. На студійному Могдинику почуємося.